допомоги для того, щоб допомогти Україні подолати путінську агресію. Це надзвичайно важливо. Ми повинні продовжувати підтримувати Україну у її боротьбі проти російської агресії. Ми повинні це робити спільно з нашими партнерами та союзниками, але ми також повинні зробити свою частину цієї роботи. І вартість цієї боротьби не є дешевою, але якщо ми дозволимо цій агресії продовжувати, то відповідно це буде коштувати нам ще дорожче. Або ми можемо продовжувати підтримувати Україну, або просто ми будемо спостерігати за тим, як росіяни продовжують руйнувати Україну. Кожного дня Україна платить за цю боротьбу ціною життів своїх людей. Тому ми повинні продовжувати надавати Україні військову допомогу, техніку, боєприпаси для того, щоб вони могли врятувати життя і продовжувати чинити опір. І дуже важливо, щоб ця допомога була затверджена якомога швидше. Ще задовго до того, як Путін почав свою війну проти України, я чітко говорив про те, як ми будемо реагувати. Я одразу говорив про те, що ми не будемо відправляти американських солдатів для того, щоб вони воювали на території України, але ми будемо надавати всю необхідну допомогу Україні, щоб вона стояла проти російської агресії. Ми хочемо зруйнувати цей міф, що вони просто можуть продовжувати собі цю агресію без реакції з боку світу. Ми будемо робити все можливе для того, щоб захистити територію НАТО, тому ми укріпили наш східний фланг НАТО. Це те, що ми сказали, ми зробимо, і ми це зробили. Але незважаючи на занепокоєливу риторику, яку ми чуємо від Кремля, ми хочемо ще раз повторити, що ми не нападаємо на Росію, ми хочемо допомогти Україні захистити себе від російської агресії. Це був вибір Путіна почати цю брутальну агресію, і це може бути вибір Путіна зупинити цю агресію. Все-таки Росія є агресором, в цьому немає сумнівів, і світ повинен зробити все можливе, щоб притягнути Росію до відповідальності. Росія продовжує цей напад ціною величезних людських втрат. Ми бачимо численні воєнні злочини, які вчиняються на тих територіях, які Росія намагалася контролювати. І як тільки ці злочини та звірства будуть продовжуватися, ми будемо продовжувати підтримувати Україну. Я хочу, щоб ви дещо чітко зрозуміли. Ми цього тижня мали вечерю для того, щоб якось відзначити важливу роль преси. І просто подумайте про те, яку важливу роль відіграє преса та ЗМІ, тому що вони висвітлюють ці історії кожнісінького дня. Я завжди поважав пресу, але я не можу вам передати словами, скільки поваги я зараз відчуваю до них, тому що я бачу, як вони ризикують власним життям, як вони продовжують висвітлювати і знімати репортажі під обстрілами. Уявіть собі, якби не було цієї інформації, це був би зовсім інший світ, були б зовсім інші обставини. За останні 2 місяці Росія продовжує свій брутальний напад на Україну. Вона продовжує накопичувати свою зброю і техніку, і також особовий склад на території України, і ми робимо те саме. Дякувати Богу, російським військам довелося відступити із Києва і Київської області. Ми відправили тисячі протикораблевих засобів, протиракетних засобів, радіолокаційні системи, понад 50 мільйонів боєприпасів. Лише Сполучені Штати надали 10 протиброньованих систем, 10 до 1, тобто 10 на кожного російського танка. Ми також надаємо Україні важливі розвіддані для того, щоб ще раз таки допомогти Україні оборонятися. І ми також підтримуємо постійний потік допомоги від наших партнерів та союзників. Це і артилерія, і танки, і інше важке озброєння. І це потрібно пришвидшити. Ми повинні надавати найновіше озброєння. І за останні тижні це озброєння вже потрапило в Україну, і воно може застосовуватися безпосередньо на полі бою. Але ми вже, по суті, повинні йти іще далі, тому що зараз ми бачимо двопартійну підтримку у Конгресі, але ми виснажили свої фінансові ресурси в цьому плані, і саме тому я сьогодні відправляю у Сенат додатковий запит для того, щоб ми могли продовжувати відправляти в Україну важливі військові поставки. І ось це додаткове фінансування
буде спрямоване на потреби військових України протягом настільки важливих днів, тижнів і місяців у найближчому майбутньому. І завдяки цьому Україна зможе продовжувати встоювати проти російської агресії. І в рамках цієї допомоги будемо надати ще більше артилерії, броньованих машин, протитанкових систем, які отак уже ефективно використовуються українськими захисниками на полі бою. Ми також будемо продовжувати надавати дуже потрібну гуманітарну допомогу, продукти харчування, воду, ліки і місця проживання. Ми будемо також підтримувати ті країни, які зараз прихистили українських біженців. Ми будемо також впевнятися в тому, щоб в Україні продовжували функціонувати системи державної допомоги, щоб люди отримували соціальні виплати, пенсії, зарплати, щоб вони могли продовжувати виживати. Україна є одним із найбільших сільськогосподарських виробників, 10% всього зерна, яке поставлялося по всьому світу. І зараз через Путіна поставки продуктів харчування в інші країни світу неможливі. І насправді Путін говорить, що це через санкції не відбувається, але це неправда. Не через санкції, а через Путіна зараз неможливий експорт зерна та інших продуктів харчування із України по всьому світу. Але насправді це призведе до зростання цін і в Україні, і за кордоном. Це все буде наслідком війни України та Росії. І, звичайно, що буде дуже багато негативних наслідків для виробників зерна, для виробників сонячної олії. І ось це додаткове фінансування, яке буде виділене, також буде передбачати розширення внутрішнього виробництва для того, щоб також накопичити запаси критично важливих матеріалів, таких як нікель. І нам потрібно зробити все можливе, щоб також забезпечити стратегічні запаси автомобілів та іншої техніки. Я дуже сподіваюся, що цей запит буде швидко схвалений Конгресом. Я хочу подякувати Конгресу за ту підтримку, яку він надає українському народу. І наступного тижня я буду в Алабамі і також буду відвідувати завод, де виробляються джавеліни. Ті джавеліни, які ми відправляємо в Україну. Я хочу подякувати американським робітникам за їхню важку працю, за їхню підтримку, тому що їхня робота відіграла дуже важливу роль в тому, щоб стримати путінську агресію в Україні. Ми це знаємо, і вони повинні це знати. Я також відправлю Конгрес ще один пакет для того, щоб націлитися на російських олігархів і для того, щоб конфіскувати їхні набутки. Ми будемо полювати за їхніми яхтами, за їхніми маєтками. Нам потрібно боротися із путінською клептократією, тому що це погані хлопці, і вони повинні бути притягнуті до відповідальності. Нам потрібно вилучити те майно, яке пов'язане із російською клептократією. Для цього потрібно запровадити нові процедури, щоб уможливити вилучення та конфіскацію цих активів. І потрібно впевнитися в тому, що коли ці активи будуть продані, вилучені кошти можна буде використати для того, щоб допомогти Україні відновити свою країну. І окрім цього, Росія також почала погрожувати двом нашим союзникам перестати постачати газ. І звичайно, що ми бачимо, що зараз європейські країни стикаються із труднощами, намагаючись зменшити свою залежність від російських енергоносіїв. Насправді, Росія не є надійним постачальником енергоносіїв, і зараз такі дії Росії свідчать про те, що Росія використовує енергоносії не лише для того, щоб задовольнити потреби інших країн, а Росія використовує це як зброю. Я хочу чітко донести один посил. Ми не дозволимо Росії шантажувати наших союзників і партнерів. Ми не дозволимо їм використовувати газ і
нафту для того, щоб погрожувати. Ми працюємо із іншими країнами, з Іраном, Кореєю, для того, щоб допомогти тим країнам, які зараз потерпають від російського шантажу щодо зупинки газових та нафтових поставок. Агресія не переможе, погрози не переможуть. І це ще одне нагадування для всього світу, що ми повинні ще більше зосереджувати уваги на тому, щоб збільшити виробництво чистої енергії. У Сполучених Штатах ми це вже робимо. Ми за останній час більше виробили сонячної енергії, аніж за десятки років перед тим. І ми також більше починаємо покладатися на нашу атомну енергетику. І зараз вона генерує понад половину нашої безвуглецевої електроенергії. І це лише початок. Я вважаю, що це серйозна проблема, але з іншого боку, неймовірна можливість. В кінцевому результаті усі ці дії, які ми вживаємо, націлені на те, щоб інвестувати в свободу та демократію України. І це та немала ціна, яку ми можемо заплатити, щоб попередити ще більший конфлікт у майбутньому. У минулому ми отримали один урок, що коли диктатори не платять за свою агресію, то вони спричиняють ще більше агресії, ще більше болю і страждань. Вони продовжують просуватися. Звісно, загрози для Америки і для всього світу продовжують зростати, і ми не можемо дозволити, щоб це сталося. Дуже важливою є наша єдність всередині країни, наша єдність із партнерами та союзниками, наша єдність із Україною. І наша єдність донесе важливий посил Путіна, що він ніколи не зможе домінувати в Україні. І на завершення ми будемо продовжувати надавати критично необхідну підтримку Україні. Але при цьому ми також не повинні забувати про нашу боротьбу з COVID-19 на території США. І саме тому я звернувся до Конгресу, щоб було виділено 22,5 мільярди доларів додаткових ресурсів. Це ті кошти, які будуть спрямовані на підтримку американського народу в боротьбі з COVID-19. Чому ми досягнули успіхів у минулому? Тому що я успішно працював із виробниками медикаментів і препаратів для того, щоб забезпечити необхідні медичні поставки. Без додаткового фінансування ми не зможемо забезпечити необхідну кількість вакцин, і відповідно ми будемо послаблені у нашій боротьбі із новими штамами. У нас уже закінчуються запаси терапевтичних засобів. Це ті медикаменти, які нам дуже потрібно. Без додаткового фінансування ми не зможемо закупати те обладнання, яке настільки важливим для американського народу. Ми насправді більше аніж усі нації зробили фінансовий внесок у те, щоб розробляти і поставляти засоби боротьби із COVID-19. Якщо ми цього не зробимо, то хто тоді це зробить? І нам потрібно робити все можливе, щоб попередити будь-які порушення ланцюгів постачання. Ми повинні не зволікати, ми не повинні гаяти часу, потрібно діяти тут і зараз. Дякую. Обережно, тому що ви зараз вдавитеся в камеру. Пане президенте, який ваш посил українським біженцям, які зараз знаходяться або в Україні, або за межами України? Ми зараз робимо все можливе для того, щоб українці могли потрапити в Сполучені Штати без потреби їхати спочатку на південний кордон. Але щоб ви знали, ми вже їм сказали, що не потрібно їхати на південний кордон. Вони можуть прилетіти безпосередньо в Сполучені Штати. І у нас вже є окремий механізм, звичайно, що з передбаченням візи, завдяки якому вони зможуть потрапити в Сполучені Штати. А що ви думаєте про заяви, що цей конфлікт вже, по суті, є конфліктом за участі не лише Росії та України, але також і за участі НАТО? І навіть же говорять про те, що це опосередкована війна. Що ви думаєте про це? Ну, звичайно, що це мене непокоїть, тому що це свідчить про відчай, який зараз відчуває Росія, тому що вони, по суті, справді зазнали невдачі, і тому вони роблять такі заяви, що нібито це вже конфлікт з НАТО. Але насправді це більше просто рефлексія, це просто свідчення їхньої поразки, їхньої невдачі. Ми допомагаємо українцям військовою допомогою, щоб
українці могли чинити опір, і відповідно тепер вони стверджують, що Сполучені Штати і всі країни-члени НАТО також залучені до цієї війни. Ну, по-перше, це просто виправдання їхньої поразки, їхньої невдачі. А по-друге, якщо вони справді про це серйозно говорять, то це також нерозумно з їхнього боку, тому що взагалі ніхто не повинен робити легковажні заяви про потенційне застосування ядерної зброї. А що ви скажете про певні пропозиції з боку ваших демократичних друзів? Ми запропонували відмінити цю політику до кінця травня, але суд сказав, що це наразі неможливо, і відповідно ми повинні дотримуватися рішення суду. Тобто, якщо суд каже, що це неможливо, то відповідно ми не можемо цього зробити. Ви кажете, що це не опосередкована війна, але Росія з цим не погоджується. А наскільки ви занепокоєні тим, що вони просто почнуть відповідним чином діяти, навіть якщо ви не погоджуєтеся? Ми готові до будь-яких дій з їхнього боку. Польща і Болгарія сказали, що в них достатні запаси газу. Ну, як ви знаєте, Польща заявила, що у них є достатньо запасів газу, тому що вони до цього готувалися. І те саме стосується і Болгарії, хоча не в таких обсягах. І ми насправді також працюємо з нашими союзниками, наприклад, з Японією. І, можливо, ми будемо трішечки змінювати маршрути наших продажів газу і будемо переспрямовувати цей газ в Польщу, Болгарію. Це єдине, що можемо зараз сказати. А наскільки ви занепокоєні рецесією, тому що зараз вже говорять про те, що відбувається падіння ВВП? Я наразі не занепокоєний рецесією, ну, звичайно, що я завжди про це думаю, і завжди є занепокоєння щодо економічної ситуації. Ми бачимо падіння ВВП 4,1%, але у нас також є і зростання певних надходжень. Це стосується, зокрема, сфери дозвілля і сфери виробництва. І з 1917 року у нас найнижчий рівень безробіття. Величезна кількість нових компаній була створена. І у нас інший погляд, аніж у певних сенаторів та республіканців. Те, що ми зараз бачимо, це навпаки величезне зростання Україні. І, звичайно, що був вплив COVID-19 і відповідних обмежень. Нам потрібно, звичайно, що дбати про економічну ситуацію, але завжди прогнозують рецесію, і дехто прогнозує рецесію у 2023 році. Я цим занепокоєним, але я знаю одне. Ну, якщо наші республіканські друзі хочуть зробити щось для того, щоб забезпечити економічне зростання, то вони повинні допомогти нам у зменшенні дефіциту. Вони повинні також підтримати нашу роботу над податковим законодавством, щоб всі платили свою частку. І вони не повинні підвищувати податки для представників середнього класу, тому що всі прекрасно розуміють, що велика частина республіканців також не платять свою частку. Я про це вже 100 разів говорив. Є 50 основних корпорацій і також компаній, які є в списку Fortune, і при цьому вони не сплатили свої податки. І я не хочу, щоб не було взагалі жодного ні на копійку підвищення податків для звичайного населення, для представників середнього класу. А як ви думаєте, чи будуть разом голосувати оце додаткове фінансування для COVID-19 і додаткове фінансування для підтримки України? Мені немає значення, вони можуть або разом, або окремо. А чи ви можете спростувати або підтвердити заяву щодо цих 50 тисяч? Це позики для студентів. По-перше, що ми зробили? Ми реформували систему, яка давно існувала і яка ні для кого ефективно не працювала.
У нас є 750 тисяч чи майже 1 мільйон. І, по суті, ми їм пробачили їхні борги, тому що вони зараз працюють або вчителями, або у інших професіях за спеціалізацією. По-друге, я справді розглядаю можливість зменшити боргів, але я не говорю про те, що це буде на суму до 50 тисяч. Ми зараз просто намагаємося зрозуміти, чи ми можемо ще закрити очі на деякі борги студентів, і ми розглянемо це питання буквально протягом кількох наступних тижнів. Дякую вам.